Цинізм, який важко перевершити. Поки в Україні триває кривава війна, яку розв'язали рашисти, Таїсія Повалій виконує пісню про рушник на концерті до Дня Перемоги у Росії. Тільки вдумайтесь, вона співає українську пісню на сцені, прикрашеній георгіївськими стрічками, перед російськими генералами, які наказували вбивати її співгромадян. Зазначимо, з повномасштабного вторгнення 24 лютого співачка так і не прокоментувала вбивство українців, а у квітні вона виступила разом із російськими артистами Миколою Басковим та Стасом Михайловим, які відкрито підтримують російську агресію проти України.